На війні загинув захисник із Закарпаття Василь Матійчак. В Ужгороді попрощалися із загиблим воїном Віктором Синьком. Керівника відділу митного поста Тиса на Закарпатті та його заступника судитимуть за підозрою у вимаганні хабаря. Головного архітектора Ужгорода, якого підозрюють у підробці документів, відсторонили від посади. Фотовиставку «Світ і його обличчя» данського фотохудожника Леїфа Алвіна відкрили сьогодні у Закарпатському обласному краєзнавчому музеї в Ужгороді. 42 релоковані підприємства наразі працюють на території Мукачевської територіальної громади. 11 таких підприємств займаються промисловим виробництвом. Серед них є релоковане підприємство з Харкова, яке займається переробкою молочної продукції. На війні загинув захисник із села Стригальне Міжгірської громади Хуцького району Василь Матійчак. Про це повідомив на фейсбук-сторінці голова громади Василь Щур. Він написав, що захисник служив у прикордонних військах. 15 травня унаслідок поранень, утриманих у районі населеного пункту Бахмут, захисник загинув. Василю Матійчаку був 21 рік. Вічна пам'ять та слава герою. В Ужгороді попрощалися із загиблим воїном Віктором Синьком. Чин похорону відбувся в Ужгородському греко-католицькому катедральному соборі. Про це повідомили на сторінці Фейсбук Ужгородської міської ради. Там написали, що попрощатися із воїном прийшли містяни, рідні, близькі, друзі та побратими. Віктор Синько народився 15 листопада 1990 року в Ужгороді, закінчив місцеву школу. Був штаб-сержантом Західного регіонального управління Держприкордонслужби України. Загинув військовий 12 травня 2023 року під час виконання бойового завдання біля населеного пункту Григорівка Донецької області. Поховали Віктора Синька на пагорбі слави в Ужгороді. У захисника залишилися батьки, дружина та син. Вічна пам'ять та слава герою. Керівника відділу митного поста Тиса Закарпатської митниці та його заступника судитимуть за підозрою вимагання та отримані понад 10 тисяч євро хабаря. Про це каже речниця Державного бюро розслідувань Ольга Чеканова. Сьогодні працівники ДБР завершили досудове розслідування стосовно начальника відділу митного поста Тиса Закарпатської митниці та його заступника, які вимагали та отримали з комерсантів 10 600 євро за нестворення штучних перешкод при перетині кордону та незатягування проходження митних формальностей і пасажирами автобусів. Обвинувальний акт вже направлено до суду і їм загрожує до 10 років позбавлення волі. За клопотанням прокурора накладено арешт на автомобілі, квартири, будинки, земельні ділянки та інше майно підозрюваних. Також їм обрано запобіжний захід у вигляді застави 322 тисячі гривень кожному. Головного архітектора Ужгорода, якого підозрюють у підробці документів, відсторонили від посади. Про це каже речниця Закарпатської обласної прокуратури Катерина Хижняк. За клопотанням, погодженим Закарпатською обласною прокуратурою, начальнику одного з управлінь Ужгородської міської ради, якого підозрюють у службовому підробленні, обрали запобіжний захід і його відсторонили від посади на час проведення досудового розслідування. Запобіжний захід за рішенням слідчого судді до чоловіка застосовано у вигляді особистого зобов'язання. Підозрюваний повинен здати на зберігання внутрішні і закордонні паспорти, не відлучатися з населеного пункту, в якому проживає, без дозволу слідчого або прокурора, а також інформувати останніх про зміну місця проживання чи роботи і прибувати до слідчого або прокурора за першою вимогою. Нагадаємо, посадовець розробив протиправний механізм зміни цільового призначення землі колишнього промислового підприємства, що давало власнику можливість створити умови для її вигідної реалізації в майбутньому. Йдеться про ділянку на Слов'янській набережній в Ужгороді. За цим фактом чоловіку вже раніше було повідомлено про підозру, наразі триває досудове розслідування. Фотовиставку «Світ і його обличчя» данського фотохудожника Леїфа Алвіна відкрили сьогодні у Закарпатському обласному краєзнавчому музеї в Ужгороді. Про це написала на фейсбук-сторінці Ужгородської міської ради. Повідомляють там, що захід реалізували у межах проєкту Міжнародної федерації фотомистецтва «Світ підтримує українських митців». Колекції з 33 представлених у музеї світлин фотограф Леїф Алвін подарував для благодійних цілей. Відвідати фотовиставку можуть усі охочі до 28 травня. Це релоковане підприємство з Харкова. Тут є декілька смаків, декілька видів сиру. Це пармезан, моцарела, сулугуні. Сулугуні є в нас з перцем. Такі сирні снеки виготовляє це підприємство. Працює тут 9 людей, з них четверо вимушено переміщені особи. Долучилася до виробництва і Мукачівка Катерина Модьор. Дівчина каже, працює тут 9 місяців. Приходимо, ми їм свідки.
потім, якщо всі помили, встаємо нарізати сир, ну, відкриваємо упаковку, розрізаємо на 4 частини і починаємо різати. Якщо сітка не дуже заповнена, ми кладемо її на стелаж. Буває, що класичний сьогодні, завтра, а післязавтра гауда або пармезан, моцарелла. 18 русків, то виходить у нас час 30 десь так. Після того, як потрібну кількість сиру нарізали, розпочинається процес сушіння. Цим займається Микола Гуменяк. Чоловік розповідає, 3 кілограми нарізаного сиру висушує протягом 20-40 хвилин. Час сушіння залежить від сорту сиру. Моя робота полягає в висушуванні безпосередньо самого сира. Тобто, починаючи від моменту, як я його забираю з кімнати порізки, де наші дівчатка гарненько його на кубики ріжуть, я його зважую, засипаю в бочечки, бочечки відправляємо в камери, задаємо відповідні параметри, до кожного сира вони різні, і запускаємо сам процес вакуумного висушування, де при низькій температурі від 30 градусів з сира забирається майже вся волога, яка в ньому присутня, і таким чином ми отримуємо наші смачні кульки. Директор підприємства Пилип Гришин каже, за місяць переробляє 3,5 тонни свіжого сиру. З такої кількості отримують 1,5 тонни сушеного сиру, снеків. Сировина в нас як українська, так і за кордон. Європейські традиційні сири, такі, наприклад, як пармезан або гауда, ми їх закупаємо в Європі. А, наприклад, класичні сири, там чечіл, сулугуні, дитячий сир – це українські наші українські сири. У нас продукт дуже інноваційний. По-перше, ми маємо патент. Ми єдині в Україні, хто може так сушити сир. Сир без жодних домішок, тобто це лише сир. Ми беремо чистий сир в брусках, ріжемо його у свій запатентований спосіб низькотемпературної мікрохвильової вакуумної сушки. Сушимо його. Такий стає хрусткий, спінений, такі кульки сирні, які можуть зберігатися без додаткових умов 12 місяців в нашому пакуванні, не втрачаючи жодних корисних властивостей сиру. Підприємство виїхало з Харкова за 2 доби, розповідає Пилип Гришин. Все, що могли, ми забирали, переїжджали сюди. В Мукачеві десь місяць ми шукали приміщення. В червні ми стартували, ми зробили першу партію сушеного сиру. І з тих пір тільки нарощуємо оберти. Насправді ця вся ситуація дуже мобілізувала всіх. Ми розуміємо, що фронт є не тільки військовий, а і економічний. Тому всі, хто у нас працюють, всі це розуміють. І ми вже в грудні місяці перевищили оберти довоєнні свої. 42 релоковані підприємства наразі працюють на території Мукачевської територіальної громади, каже начальниця відділу економіки Мукачевської міськради Маріанна Дерев'яник. З них вже 14 перереєструвалися, тобто юридичні особи, вони перереєстрували в місто Мукачево. 14 суб'єктів вже почали платити до місцевого бюджету податок з доходів фізичних осіб, тобто з тих, які працюють на їхніх підприємствах. І фізичні особи-підприємці, які відкрили вже свою діяльність, саме реєструвавшись в місті Мукачево, вже сплачують єдиний податок до міста Мукачево. За словами Маріани Дерев'яник, серед релокованих підприємств 11 займаються промисловим виробництвом, 4 працюють у сфері інформаційних технологій, 12 займаються торгівлею, решта 15 працюють в інших сферах діяльності. Олександра Завадяк, Андрій Гісем, Суспільне новини. Ви дивитеся «Суспільне Ужгород». Підписуйтеся на «Суспільне Ужгород» у соцмережах.